Продовжуємо. Це вже береза, але також кругла, можливо. Я ж знову ж таки кажу, я в цьому нічого не тямлю. До чого цей ліс кругля? Куди його? Може там хтось розумний підкаже мені. Але знову ж таки, це викорчувана, свіжа, нормальна деревина. Продовження цієї деревини ось. Вона молода, молодісінька. Прекрасне дерево. І далі воно піде із української землі куди подалі. Нема сліду. Ну от знову, просто в ліс зайшли далі. І знову ліс кругляк. Хлопці з пилками абсолютно не мають ніякого зупину. Тобто пиляють все підряд. Ось теж. Боже мій, це далі в лісі. Ось знову. Хлопці з пилками під'їжджають машиною, розпиляли, поїхали далі. Вони приїдуть, заберуть, не переживайте. Вон далі, Боже, на кожному кроці. Знову, сосна, безконтрольна вирубка, іде повним ходом. Це хлопці приїжджають, пиляють, і ніхто їх не зупинить. Ніде нема зупини. Абсолютно жива сосна. І це той ліс, який, ну, коротко, вуглець найбільш шкідлива речовина, яку викидають і автомобілі, і живі істоти, все викидає вуглець. А от тільки сосна переробляє цей вуглець, який ми потім, ми не шкодимо собі здоров'я. Наші діти не ростуть такими якимись чахлими із-за того, що ми отримуємо гарний такий кисень від цих дерев. Тут прекрасна екологія. Відбувається безконтрольне винищення цього лісу. І це останнім часом. Це, мабуть, в цьому році почалося. Раніше цього не було. От таке безконтрольне винищення, де я на власні очі бачив, як приїжджає хлопець на річку, бере, витягує пилку і пішов пилять все підряд. Строє, ніхто його не зупиняє. Далі. Що далі, шановні? Ну от. Це як заключний акорд. Оце такі сосни стояли і там. Такі красиві сосни, високі, така тиша. Такий прекрасний цей воздух з киснем. Ну немає тут екологічних ніяких примісів для того, щоб просто маленьку дитинку привезти сюди і вона подихала легенями. От наскільки я пам'ятаю, це з давніх давен сюди моя тьотя тут живе, також у цій Вельбівці жила і ще одна тьотя. То все время привозили сюди оці соснові ліси привозили діток. Для чого? Із кашлюком, мами, задумайтесь. Привозили з кашлюком сюди діток для того, щоб дитинка походила по цьому сосновому лісі, того, що кисень, який виробляється соснами, він чистий, тут немає ніяких бактерій, які б могли бути дуже хворобливими для легенів. І дітки з цього кашлюка, ну, зникав у них кашлюк, відбувалися оці очищення, мокротиння, оце все дітки викашлювали, і вони отримували безліч позитивних емоцій від самого цього лісу, адже тут і сунички. Всяка живність, тут дикі кабани бігали, тут, я не знаю, зараз, можливо, з вирубками оцими страшними, що відбуваються, то, може, тут уже і живності немає ніякої. Але просто на секундочку, от, подивіться на оцю красу і задумайтесь, будь ласка, чи варто її винищувати оцими плановими, чи, я не знаю, не плановими, які тут вирубки відбуваються. Але якщо тут немає господаря, лісники, привіт величезний, як от наш президент прийде, так і я прийду. Величезний привіт лісникам, яку оцю красоту знищують. Знищують і нічого не залишають замінку.